Знову нові обмеження по фінансовому моніторингу. Тепер клієнти Приватбанку зможуть отримувати тільки до 100 платежів в місяць. Всі ці обмеження по фінансовому моніторингу проговорюємо у цьому ролику. Якщо ця тема для вас цікава, обов'язково додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. У квітні 2020 року набрав силу новий закон про фінансовий моніторинг. Відлуння цього закону ми починаємо чути тільки зараз. Хоча ще раніше я казав, що він досить небезпечний, і більше того, відлуння цього закону ми будемо чути ще досить довгий час, оскільки частина його норм тільки поступово буде вступати в силу. Якщо, наприклад, пригадати собі далекий 2016 рік чи раніше, про фінансовий моніторинг тоді взагалі ніхто не думав і не знав, хоча закон на той момент про фінансовий моніторинг іншої редакції, але працював. Тоді можна було любі суми отримувати на карти, відправляти новою поштою. І, до речі, саме якраз на той час відбувся досить активний розвиток інтернет-торгівлі. Розвинулось багато інтернет-магазинів, виросла електронна комерція, оскільки просто на карту можна було отримувати платежі за продані вами товари, або просто відправляти товари накладним платежем новою поштою і забирати звідти гроші, і ніхто нічого вас не питався без жодної реєстрації. Зараз про це вже можна згадувати як про досить такий позитивний час, час розвитку і росту, але зараз ми маємо фінансовий моніторинг. По практиці, пам'ятаю, десь з початку 17-го, можливо, з середини 17-го року почали з'являтися перші кейси, коли клієнти почали жалітися, що банки в них починають питатися, а звідки у вас гроші на карті, чи платите ви податок, чи маєте податкову декларацію про майновий стан та доходи. І тоді, до речі, багато досить інтернет-бізнесу перейшло на роботу через ФОПа. Проблеми із фінансовим моніторингом в тих роках було не масове явище, але воно росло сніжним комом, досить багато людей блокували різні банки і не давали нормально отримувати платежі. Але епогеєм всього цього якраз став квітень 2020 року, коли вступає в силу новий закон про фінансовий моніторинг, який приносить кардинально інший підхід і розширяє кількість суб'єктів фінансового моніторингу, тобто ті організації, які зобов'язані проводити контроль звичайних громадян за їхніми фінансами. Звичайно, що класичні банки, як і моніторили, так і моніторять, але почали це робити більш жорстокішим, називаємо це так. До них долучили нову пошту. І, наприклад, зараз, коли ви працюєте із страховою компанією, замітьте, вам дають обов'язково заповнити анкету, опитувальник щодо фінансового моніторингу, коли ви просто купляєте страховку. До речі, вся ця історія з фінансовим моніторингом досить сильно вдарила по інтернет-торгівлі, оскільки не дає вже так просто отримувати платежі, зобов'язує реєструвати ФОП, а там вже починаються правила з касовим апаратом. Тому все це поступово закручує. Але про нюанси фінансового моніторингу, про нюанси касового апарату, про взагалі нюанси створення інтернет-магазину з юридичної та бухгалтерської точки зору я вже опублікував свою книгу «Юридичний всесвіт і бухгалтерський всесвіт для інтернет-магазину». Завантажити мою книгу для інтернет-магазинів ви вже можете за посиланням в цьому відео. Впевнений, вона буде актуальна як для бухгалтерів, які обслуговують інтернет-магазини, так і для власників поточних інтернет-магазинів, так і для майбутніх власників інтернет-магазинів, які тільки думають їх створювати. Не тільки страхові компанії долучили до суб'єктів, які перевіряють по фінансовому моніторингу, але й навіть ваші бухгалтери теж, згідно закону, станом на зараз зобов'язані рапортувати у фінансовий моніторинг. Об'єктивно кажучи, ця норма про бухгалтерів станом на зараз в більшій мірі ігнорується, і поки що бухгалтери не є суперпідзвітні фінансовому моніторингу, але згадайте той час, коли кожен бухгалтер на підприємстві буде таким собі ніби ворогом, який може злити про вас інформацію в фінансовий моніторинг. Вже зовсім скоро, скоріше за все, ця норма теж почне діяти і почне досить сильно контролюватися. На жаль чи на щастя, але те, що маємо зараз тим законом, те маємо. Одним, до речі, із наступних ключових дзвіночків, який приніс нам фінансовий моніторинг, якщо пригадуєте, було обмеження Приватбанку отримувати платежі на ключ-карту від інших банків тільки до 30 тисяч гривень в місяць. А якщо ви хочете більше отримувати платежів, то для цього потрібно давати номер IBAN-рахунку. Це без проблем змогли обійти ФОПи, оскільки вже досить багато клієнтів адаптувалися до того,
що треба платити не на ключ-карту, просто легко за номером карти, а до IBAN-рахунку. Це складніше, але, в принципі, до цього люди привикають. І зовсім згодом, скоріш за все, розрахунки просто з карти на карту будуть досить нетиповим явищем тільки для маленьких якихось інтернет-торгівців, які не сильно забивають свій ліміт і яких майже не контролюють через незначні обороти. Я маю на увазі суми до 30-50 тисяч гривень в місяць, якщо інтернет-магазин заробляє, скоріш за все, їм ці платежі отримувати дозволять. Якщо ці суми будуть більші, то, скоріш за все, гайки будуть закручені. Вже зараз маємо ще одну таку відносно серйозну реформу, яка поки що стосується тільки Приватбанку. Приватбанк вже заборонив отримувати платежі більше ніж 100 разів в місяць, тобто вам на особисту карточку, це не стосується ФОПів, не можуть платити більше ніж 100 раз в місяць. По статистиці Приватбанку, не підприємці не отримують більше ніж 100 платежів, тому, власне, якщо ви хочете обійти цей ліміт, реєструйтесь підприємцем і не маєте обмеження в отриманні платежів. Але знову ж таки, коли ви зареєструвалися підприємцем і хочете отримувати платежі на ключ-карту, зіштовхуєтеся з новим обмеженням, а саме з інших банків на приват-ключ-карту вам зможуть оплачувати тільки до 30 тисяч гривень в місяць, якщо ви ФОП. Проте це обмеження на 100 платежів, воно актуальне не тільки для вхідних платежів, але й для вихідних. Тобто вам не дозволять по приватбанку платити кудись більше ніж 100 раз в місяць. Наприклад, це може бути актуально для тих, хто досить часто проплачує інтернет-рекламу. Якщо ви здійсните більше ніж 100 платежів, карточка автоматично заблокує оплати. Відповідно, як сказав Приватбанк у своєму прес-релізі, єдиним обходом цієї системи є реєстрація ФОПом та, відповідно, отримання всіх платежів легально. Напевно, вже всі помітили, що в першу чергу обмеження тестують на Приватбанку, оскільки там досить велика кількість людей, а вже потім всі інші менші банки адаптують правила фінансового моніторингу до своїх реаліїв. Хоча тенденція станом на зараз є така, що бізнес, особливо маленький, поступово відмовляється від великих національних банків і переходить на співпрацю із маленькими локальними банками, бо з ними легше спілкуватися і співпрацювати в плані фінансового моніторингу. Хоча, знову ж таки, більше ризику того, що маленький банк зможе луснути і кошти ваші, на жаль, зможуть пропасти. А ми пам'ятаємо, що фонд гарантування вкладів гарантує 200 тисяч тільки для фізичних осіб і не гарантує жодним чином для бізнесу. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним і ви змогли розібратися із новими обмеженнями по фінансовому моніторингу та з радістю послухали про екскурс того, що відбувалося із фінансовим моніторингом приблизно з 2016 року. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові ролики та побачимось з вами у наступному відео.